Відстояти право на працю та достойний заробіток. У Рівному зібрались десятки підприємців. Вони проїхались вулицями міста на власних автівках із тематичними написами та прапорцями. Фінальною точкою стала будівля Рівненської ОДА. Там ФОПи озвучили свої вимоги, серед яких збереження спрощеної системи оподаткування. За їхніми словами, нині центральна влада країни заганяє їх у глухий кут. В загальному для держави фіскалізація мікробізнесу принесе більше збитків на адміністрування, на введення в дію цих всіх законів, на покупку тих самих девайсів або програмних РРО. Тобто витрати будуть, а доходів як таких чи збільшення дохідної частини чи при збору податків не буде. Вимагали переглянути тарифи на комунальні послуги. За кіловат електроенергії підприємці платять 6 гривень, що в кілька разів більше, ніж побутові споживачі. Зі своїми вимогами ФОПи пішли до кабінетів обласних чиновників. Ми просимо, щоб нас поважали. Ми сплачуємо податки, ми заробляємо зараз щомісяця менше, менше і менше. А зараз вже ми уходимо в мінус. Ніхто не має коштів, щоб триматися на плаву, працюючи в мінус. Люди будуть закривати бізнес, люди будуть звільняти найманих працівників, люди будуть їхати на заробітки. І що буде мати держава? Буде мати великий пшик. Натомість вимагають на засіданні Верховної Ради першочергово розглянути ряд інших законопроєктів. Стосуються вони змін до податкового кодексу, відміняють обов'язкове застосування касових апаратів та спрощують трудове законодавство. Це цілий комплекс, це і зміни до податкового кодексу, і по РРО, та ці законопроекти, які розглядалися, є прийняті, є які сьогодні на розгляді Верховній Раді, і підприємці, звичайно, ну як завжди, їм для оперативності потрібно швидкі рішення. А оперативність для ФОПів головне, адже через скандальні податкові новації багато їхніх колег вже скоротили свою справу. Тому, якщо і далі депутати не будуть звертати увагу на їхні вимоги, малий бізнес в Україні може зникнути зовсім. По дорозі Степана Бандери до 16 липня з 12-14 вивісок оренда вже побачив. На маленьких магазинчиках це вже бізнес закривається. Це, по суті, реакція на ці нововведення. Аналогічні мітинги 7 лютого відбулись у 20 містах України. Малі бізнесмени кажуть, будуть продовжувати боротись і далі. Адже попри коронавірусну кризу, яка внесла зміни і в їхню роботу, вони продовжували сплачувати тисячі гривень до місцевого бюджету. І тепер хочуть лише підтримки від влади. Лілія Налапка, Богдан Корбяк та Михайло Мандзюк. Телеканал ITV.